Мені було 14. І на шкільному стадіоні я освічилась своїй першій дівчині в коханні. І я очікувала на взаємність, але вона так не думала. Вона розказала половині школи про це все. Після чого вони мене згубили, почали бити, ображати і розбили мої улюблені окуляри. Я впала в депресію. Декілька місяців я не виходила абсолютно з дому, не ходила в школу навіть. Але пройшов час. І я залишилась при своїй позиції, я визнала, що я лесбійка, мені це безмежно подобається. Я вирішила захищати права свої і таких самих, як я. Тому я заснувала мережу ресторанів, в яких зараз працюють виключно лесбійки. Почувають себе вільно, почувають свободу, не мають утиску суспільства на робочому місці, так як це часто в Україні відбувається. От. Також у нас є клуб, де два рази в тиждень ми збираємось, обговорюємо наші проблеми, наші наболіли, плануємо наступні наші творчі проекти. І я заснувала нарешті рок-гурт, де співаю зараз дві лесбійки. І другий альбом записується, гастролі ведуться. І я думаю, що це міні-суспільство, створене мною, відчуває себе набагато краще, ніж могло би бути. Я просто своє натхнення і свою любов стараюся донести до світу.